Парк автомобілів в Україні величезний. Він складає на 1 мільйон машин, і саме їх необхідно ремонтувати та обслуговувати, незважаючи на пору року, погану погоду та особистий настрій. Тому в нашій державі так розвинута сфера автобізнесу. Герой наступного сюжету – приватний підприємець. Близько 20 років чоловік продає автохімію та проводить технічні консультації. Працює з командою професіоналів по всій Україні та навіть за її межами. Наскільки складно за ці роки втримати власну справу на плаву та розвивати її щороку – далі в сюжеті. 20 років на ринку. Протягом такого часу доволі складно втримати свій бізнес на плаву та більше залишити його на провідних щаблях. Проте ця компанія з таким завданням впоралась. Сьогодні це підприємство займається наданням консультаційних послуг та автохімією преміум-сегменту. Звичайно, запевняє директор, є свої складнощі у роботі, адже бізнес та вимоги до нього постійно змінюються. На той момент було проще. Ринок був не такий плотний. Було гораздо легше заходити на нього. На сьогоднішній момент ринок гораздо плотніше. І, скажімо так, построїти, якщо такий концерн, як Henkel, буде заходити, йому, звісно, буде відносно проще, да? Тому що є определені, скажімо так, фінансові і технічні ресурси. Вот. Тоді це було значительно, да, проще. Зараз, ну, треба дуже сильно, скажімо так, старатися, щоб зацепитися на цьому ринку. Тому що зайшли і конкуренти, як зі сторони Китаю, вот, і конкуренція зі сторони Європи з більш, скажімо так, низькоцінової категорії. Підприємство займається продажем автохімії преміум-сегменту, тож кожна позиція у каталозі з продукцією відповідає високим стандартам якості. Тут є товари не лише для обслуговування легкових та великогабаритних авто, а й для залізничної та агротехніки. Це матеріали, які изначально закладаються на конвейерні зборки техніки. Вот, как в Европе, так и в Штатах Соединенных. Это продукты, которые отвечают, скажем так, за свое качество сами по себе. То есть, если это лактайт и это клей, то он обязательно склеит. Если это террозон, допустим, очиститель, то он обязательно очистит. По-другому он не работает. Такий вид діяльності та його успіх у тому числі залежить і від економіки країни. Через пандемію коронавірусу економічна складова нашої держави зазнала значних втрат. Це позначилось і на підприємницькій діяльності. Напряму, зазначає пан Андрій, ковід не вплинув саме на роботу компанії. Крім того, сьогодні бізнес поступово переходить і в режим онлайн. Тому продажі здійснюються, зокрема, за рахунок і соціальних мереж. Ми почали розвивати странички, ну і взагалі інтернет-продажі вже сильно давно, ну, давно, там 3-4 роки назад, да, потихонечку ми входимо в цей ринок. Це новий сегмент продаж, і він допомагає зайти туди, куди ми не достаємо. Тобто це якісь рішення якихось битових моментів. Да? Тобто достучатися до людей, до яких ми, скажімо так, не доїхали, або вони при посіченні не услышали. А побачив в Інстаграмі, побачив там в Фейсбуці і так далі, тому подобне, вот, люди як-то звертають на ці продукти увагу вже більш, скажімо так, детально їх розглядають. Вся продукція, яка представлена сьогодні у каталозі компанії, приходить із-за кордону. Підприємство є офіційним дистриб'ютором німецької компанії. У Запорізькій області Технохім Груп має своїх постійних клієнтів та покупців. Та пан Андрій зізнається, нині планує розвивати компанію надалі, запроваджуючи нові напрямки та послуги. Зараз, зазначає директор, планують зайнятися і детейлінгом. И мы же не работаем только в сфере ремонта техники обслуживания, да? Техники, автотехники, сельхозтехники и так далее. Мы работаем в сфере детейлинга, то есть мы работаем с мойками, полировками, со студиями, которые занимаются именно, скажем так, ну, наводят красоту автомобиля. Да? Предприятие не стоит на месте, то есть мы развиваем все направления, которые, скажем так, нам интересны. Головна перевага цієї компанії – 100% відповідальність за якість, постійний зв'язок з клієнтами практично 24/7. Та найбільш актуально сьогодні в умовах карантину – швидка доставка продукції по місту та області. Для підприємства та самих працівників головним чином виділяються такі критерії, як постійне вдосконалення роботи та розвиток.